зв'язків між Україною, з Кремнієвою долиною, всіма технічними, технологічними нашими стартапами, представлено їх там, і розвитку відносин між Сполученими Штатами і Україною в цій сфері. І розуміючи, що КПІ сьогодні, на сьогоднішній день є фактично провідником, який вже багато років насправді це вже робить і вже зробив дуже багато напрацювань в цьому напрямку. КПІ може бути тим майданчиком, з якого такі кращі розробки наших вчених можуть просуватися в Кремнієву долину. Допомога держави в особі Генерального консульства України Сан-Франциско може бути дуже важливою і дуже дієвою.